Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ZOOKU. Сьогодні у нас на огляді внутрішній такий цікавий фільтр фірми Atman, модель CIF 400. Це доволі нова моделька, підходить на невеликі акваріуми. Я так вважаю, що максимум літрів до 50. Але конкретно ця модель не сама мала по розміру. По висоті вона у нас 19 см. Потужність самого насоса 4 Вт і перекачка 160 літрів за годину. Де така, три секції. В нижній секції йде насос, який качає воду. Всередині йде касета з активованим вугіллям і фільтруючий елемент губка. Все розбирається окремо, якщо потрібно. Все достається. До речі, касета з вугіллям. Вугілля правильно працює 2 місяці. Якщо ви використовуєте в акваріумі акваріумну хімію, то раджу касету з вугіллям витягнути, а потім після лікування знову поставити. Так, а якщо ви не витягли вугілля, і воно буде у вас просто працювати через 2 місяці, як звичайний фільтр механічної очистки. Фільтруючий елемент. Так, щоб добратися. Доволі недоліком цього, що фільтр такий, скажімо так, складний, і доволі не дуже зручно його розбирати. Ну, тобто, в принципі, все роз'єднується, але трошки важкувато. Так. Йдемо далі. Потім, щоб його зібрати, теж потрібен якийсь час. Так, далі. Зібрали все. Як його встановлювати? Зараз стоять касети все так, щоб його вставляти в куток акваріума. Також можна ці присоски перечепити сюди і буде він, звичайно, як до скла. Так, далі, що по ньому ще? Періодично не забувайте в насосі промивати ротор, а так великий фільтруючий елемент. Також є в комплекті така от дождівалка. Це дуже зручно для акваріумів з креветкою, з рослинами, тобто так називаємо наноакваріуми чи травники. Якщо ви не хочете користуватися дождівалкою, тут є така заглушка, ви закриваєте цей отвір, і у вас буде звідси вода такою тоненькою струєчкою витікати в акваріум. Принцип роботи цього фільтра з повністю занурений в воду, з проводом, все. Але з урахуванням того, що насос знаходиться знизу, а забор води йде тут, тому якщо навіть вода буде випаровуватись трошки, на роботу фільтра це не впливає. Є на все регулятори потоку, є на це регулятор потоку. Якщо, до речі, ви дождівальну систему встановите трошки вище над водичкою, на пів сантиметрів, вода буде стікати як водоспад, таким чином буде з собою захвачувати повітря. Таким чином акваріум буде насищатися ще й киснем. Працювати любі внутрішні фільтри раджу, що працювали 24/7. Ми вимикаємо тільки коли обслуговуємо акваріум або коли промиваємо фільтруючий елемент. Так, в принципі, на об'єм акваріума там 20, 30, 40 літрів, хто хоче мати такий багатофункціональний фільтр, то раджу. Недоліки. На перший погляд складний фільтр. Реально так, тут за 3 хвилини його не розібрати. Ну, за хвилину, верніше. І зібрати теж за хвилину не вийде. Тобто потрібно буде трошки поморижитись. Але переваги. Надійний сам по собі як виробник. Є два варіанти роботи. Можна все відрегулювати. Має доволі великий фільтруючий елемент. Має касету з активованим вугіллям. Тому, кого цікавить саме такий формат, то
він підходить. По висоті, якщо максимально з дождівалкою, це десь 23 см. На акваріум 100 літрів теж можна поставити, але потужність у нього невелика. На 100-літровому акваріумі буде дуже малий кругообіг. Тому це конкретно під конкретних клієнтів, у кого там плавають маленькі кривитоси чи багато рослинок, і не потрібно, щоб був сильний поток води. Так, дякую за увагу. Посилання на цю позицію залишаю знизу під дописом, під відео. Переходьте на наш сайт zookool.ua і до зустрічі.